Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталя Гаташ. Ми розпочинаємо діалоги. І сьогодні моїм співрозмовником буде виконувач обов'язків начальника головного управління ДФС у Чернівецькій області Віталій Шпак. Пане Віталію, я вас рада вітати в нашій студії. Ви вперше тут. Доброго дня. Добрий день. Ну, взагалі, сьогодні ми будемо обговорювати досить таку цікаву тему, ну, наболіло, тому що з 2017-го взагалі в кожному році відбуваються певні зміни. Я думаю, що ви нам розкажете, які зміни відбулися, власне, у податковому кодексі, які нововведення. Отож, знаєте, держава під ялинку підприємцям поклала такий хороший подарунок. Тобто ми починаємо, да, нашу розмову із питання соціального, єдиного соціального внеску. Ця тема вже викликала обурення у громадськості, відповідно, є численні обговорення. Отож, чому почали масово закриватися ФОПи? В чому причина? Основна причина? Ну, якщо подивитися, що стосується єдиного соціального внеску, перш за все, я хочу подякувати вам за це запитання. Змін по єдиному соціальному внеску як таких немає. Вони не відбулися. Відбулися зміни по встановленню мінімальної заробітної плати. Угу. Це ріст до 3200, відповідно, ставка, яка була в 2016 році, 22% від мінімальної заробітної плати, і ставка, яка, знову ж таки, в 2017 році, 22%, від 3200 складає 704 гривні. Відбулося просто грошове збільшення сплати єдиного соціального внеску. Але якщо ми подивимося в історію, то у 2015 році ставка єдиного податку складала від 34,7% до 41%. І мінімальний платіж був в межах 422 гривні і більше. Тобто ми вже проходили такий етап. І в 2016 році, коли пішли на зустріч з суб'єктом підприємницької діяльності, для того, щоб полегшити фонд заробітної плати, зменшили ставку з 41%, ну, там ця шкала 34,7 і 41, до 22%. В принципі, вона і залишилася 22%, але в зв'язку з тим, що, я ще раз повторюю, збільшена мінімальна заробітна плата до 3200, вона склала 704 гривні. Відповідно, для суб'єктів оподаткування, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, є їх 4 групи. Це перша група, друга група – виключно фізичні особи, третя група – це фізичні і юридичні особи, і четверта група – це сільськогосподарські підприємства, які займаються своєю діяльністю. В них зовсім інший об'єкт оподаткування. Ми зараз говоримо про єдиний соціальний внесок. По першій групі єдиний соціальний внесок сплачується в розмірі 352 гривні. Це 0,5 від ставки 22% ставки. Але і трудовий стаж зараховується на 0,5, будемо говорити так. Для другої групи мінімальний платіж по єдиному соціальному внеску – це 704 гривні. Для третьої групи ставки 3,5% від обсягу постачання, вони залишились на тому самому рівні, а знову ж така зарплатня, єдиний соціальний внесок і зарплатні 704 гривні. Чому масово почали закриватися суб'єкти підприємницької діяльності? Ну, я думаю, що ті суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи, які працювали, вони так і працюють. Більшість закривається суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи, що знаходяться на загальній системі оподаткування і подають декларацію один раз на рік до 9 лютого. Відповідно, якщо вони не здійснюють діяльність, основне нововведення, що стосується в цьому році, фізичні особи, підприємці, чи ти здійснюєш діяльність, чи ти не здійснюєш діяльність, ти повинен сплатити щомісяця 704 гривні. Закриваються ті суб'єкти підприємницької діяльності, які діяльність не здійснюють, і вони будуть змушені платити 704 гривні. На мою думку, я не хочу нікого образити, але ми будемо бачити реальну кількість суб'єктів підприємницької діяльності, фізичних осіб, які здійснюють реальну діяльність свою бізнесову. А люди, які не здійснюють, вони позакриваються і, можливо, десь знайдуть собі інше призначення, роботу офіційну і таке інше. А скільки от таких підприємств фактично закрилося от у нас на Буковині? Якісь у вас дані? Да, звичайно, є. Ну, я ще раз повторюю, це фізичні особи, це не підприємства, це фізичні особи. Ви знаєте, я можу констатувати той факт, що різкого збільшення в нас немає. Якщо в 2014 році на Буковині закрилися більше 9 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності за 2014 рік,
то за 2015 закрилося там близько більше 7 тисяч, і в 2016 також закрилося близько 7 тисяч громадян. Тобто збільшення в нас немає. А чому такий викликаний ажіотаж? Різке збільшення відбулось в грудні місяці. 3800 суб'єктів клінічної діяльності подали заяви про зняття з державної реєстрації. І виключно із-за того, що було внесені зміни про підвищення мінімальної заробітної плати і про те, що працюють чи не працюють, і повинні сплатити 704 гривні. Але як позитив, я хотів би відмітити і те, що у нас сьогодні вже чітко визначені категорії людей, які не платять пенсійний єдиний соціальний внесок. Це люди, які займаються діяльністю, бізнесовою діяльністю, але знаходяться на пенсії за віком чи по інвалідності. Угу. Ця категорія людей не сплачує єдиний соціальний внесок, так як вони знаходяться і на спрощеній системі оподаткування, і на загальній системі оподаткування. А яка кількість таких людей, які не сплачують єдиного соціального внеску? Ну, зараз точної цифри я вам не скажу. У нас взагалі на Буковині більше 49 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності, що знаходяться взагалі зареєстровані. І більше 21 тисячі суб'єктів підприємницької діяльності, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування. Якщо такі цифри потрібно будуть додатково, ми вам скажемо. Гарно, дякую. Скільки пенсіонерів поза віком і скільки інвалідів працюють і не сплачують. Ви говорили, що от Україна вже проходила етап, коли от збільшилась плата. Це був 2014-й незначний відсоток, от ви говорили от попередньо. Чому так болісно от сьогодні підприємці оцю незначну, можна сказати, плату вони так переживають? Я думаю, що це більше стосується, напевно, підняття заробітної плати. Розумієте, коли була на 1 грудня 1600 гривень мінімальна заробітна плата і різке збільшення мінімальної заробітної плати до 3200, звичайно, це болюче. До цього болюче будуть відноситись люди, які виплачують заробітну плату з отриманого доходу. Але я хотів би відмітити, що я і раніше говорив, що в нас дуже багато, ми дуже багато говорили, і в нас є таке явище, як виплата заробітної плати в конвертах. Угу. Відповідно, якщо подивитися зарплату 3200, то люди на руки будуть получати там в межах 2576 гривень за мінусом відрахування податку на доходи фізичних осіб 18% і 1,5% – це військовий збір. Суб'єкти підприємницької діяльності тільки сплачують нараховану суму на 3200 – це 704 гривні, і в загальному їх фонд заробітної плати обходиться на одну людину там близько 4 тисяч гривень. Тому якщо вивести оцю зарплату, яку ви плачували в конвертах, вивести її по-білому, я думаю, що такого різкого навантаження, збільшення навантаження, воно не відбудеться. Просто люди повинні зрозуміти, що пора вже виходити працювати в тому просторі, в якому вони б хотіли б і жити в майбутньому. Це соціальні стандарти, які дають можливість майбутньому пенсіонерам отримувати свою достойну пенсію. От ви говорите про те, що дійсно мінімальна заробітна плата, вона зросла, і якраз от виплата лягає на плечі власників, підприємців і тому подібне. Де гарантія, що от не будуть видаватися заробітні плати у конвертах от, зі збільшенням заробітної плати мінімальної? Ну, є відповідні зміни, звичайно, законодавства в плані тому, що будуть застосовані високі фінансові санкції за те, що людина буде не оформлена, чи буде виплачуватись заробітна плата нижче мінімально встановленого рівня, якщо вона до цього часу виплачувалась на рівні мінімальної заробітної плати. Звичайно, ці перевірки будуть проводитися не тільки виключно органами Державної фіскальної служби, а якщо я не помиляюсь, там будуть наділені функції місцеві органи самоврядування, і вони будуть проводити перевірки, а це для них досить важливий аспект, тому що податок на доходи фізичних осіб в розмірі 6% буде поступати до їхніх бюджетів, в них буде формуватися бюджет від цього податку. Відповідно, чим вища зарплата, тим більше буде податок на доходи фізичних осіб, тим більше вони будуть отримувати свій бюджет коштів, і вони зможуть використовувати не тільки на офіційні чи там заплановані їхні видатки, а будуть і на інші соціальні програми, які вони будуть забезпечені цими коштами.
Пане Віталію, якщо ми повернемося все ж таки до питання про сплати єдиного соціального внеску, от підприємці говорять, що їх просто поставили перед фактом, що не було от такої пояснювальної інформації, що от у нас буде збільшуватись сума для приватних підприємців. Це правда? Або спростіть, або підтвердіть це. Це було зроблено от нахрапом, от поставили перед фактом. Ну дивіться, я хотів би сказати, що ми всі дивимося телебачення і дуже багато про це велося мови в кінці листопада місяця, якщо не помиляюся, вже почала мова підніматися про підняття заробітної плати, мінімальної заробітної плати. Взагалі, деякі депутатські групи взагалі говорили про підняття заробітної плати до 7 тисяч, до 6 тисяч. І це, я думаю, що всі чули. Просто під кінець року був прийнятий закон України про державний бюджет на 2017 рік, де вже чітко була прописана власне мінімальна заробітна плата в сумі 3200 гривень. Тому воно так і відбулося. Хоча законопроект був поданий ще у вересні місяці до Верховної Ради, він повинен був розглядатися, його повинні були, звичайно, і обговорювати. На жаль, це не наша ініціатива, що в грудні місяці в кінці його прийняли. Це є на те зовсім інші люди, які відповідають за законотворчий процес нашої держави. Гаразд, якщо приватні підприємці не встигли ще закритися, то вони з 1 січня повинні будуть сплачувати та, оцю фіксовану суму? Згідно змін і згідно закону України про державний бюджет на 2017 рік і змін до податкового кодексу, звичайно, вони повинні будуть сплачувати з 1 січня 704 гривні від мінімальної заробітної плати єдиного соціального внеску. Але на сьогоднішній день внесений законопроект про те, щоб дати можливість зробити такий перехідний період, щоб дати можливість до 1 квітня, на протязі першого кварталу 2017 року, людям, які хотіли б закрити свою підприємницьку діяльність, закритися і не сплачувати 704 гривні. Поки такого закону не буде прийнятий Верховною Радою, підписаний президентом, до тих пір я можу констатувати факт, що мінімальна заробітна плата 3200 і сплата в обов'язковому порядку 704 гривні, незалежно від того, чи ти працюєш, чи не працюєш. Давайте ми ще поговоримо про зміни в податковому кодексі, правда, про дещо інші види податків. Отож, про спрощенку. Хто може здійснювати от діяльність на спрощенці? Ну, і взагалі, які обмеження, можливо, є? Дуже багато було змін до податкового кодексу. В частині багатьох податків, якщо відверто. Там і було затронуто трансферне ціноутворення, податок на прибуток, і акцизний податок, і податок на додану вартість. Що стосується єдиного податку, я вже говорив, у нас єдиний податок поділяється на 4 групи. Це перша група, друга група, третя і четверта група. Перша група – це в нас суб'єкти підприємницької діяльності, які займаються підприємницькою діяльністю самостійно. В них ставка до оподаткування складає від 1 до 10% від мінімального прожиткового мінімуму. Угу. Я хочу наголосити, тому що в нас мінімальний прожитковий мінімум затверджений в розмірі 1600 гривень. Відповідно, суб'єкт підприємницької діяльності, що знаходиться на першій групі, максимальну суму будуть сплачувати 160 гривень. Але це затверджується місцевими радами вони затверджують на сесіях місцевих органів самоврядування. Що стосується другої групи спрощенців, то там сплата буде до 20% від мінімальної заробітної плати вже. Тобто буде максимальна сплата 640 гривень. Що стосується третьої групи, я говорив, тут без змін, тут 5% без сплати ПДВ і 3% зі сплатою ПДВ. Фіксовано спрощенці четвертої групи, сільгоспвиробники, там збільшується ставка з 0,81 до 0,95, якщо я не помиляюсь. Вони трошки будуть більше сплачувати за використання орендованих або власних земель. От щодо земель. От ви пам'ятаєте, минулого року у нас були мітинги під облдержадміністрацією, тоді виходили аграрії, можливо, власники там були і агрохолдингів, і вони такі вимагали, аби податки не збільшували. Цього року для них вдарить їх по кишенях. Тому що насправді сьогодні держава не датує їм як такої допомоги. Але дивіться, я просто податків. Хочу сказати, що там невеликі зміни були. Я просто у 2015 році, якщо я не помиляюся, фіксований
Раніше був це фіксований сільськогосподарський податок. Вже в 16-му році, ну, вже таке, якщо я не помиляюся, їх вивели в четверту групу єденщиків. Раніше був фіксований сільськогосподарський податок. І він був в розмірі від 5 до 9 гривень за 1 гектар. Як ви думаєте, це нормальна була вартість 1 гектара землі? Абсолютно ні. Щоб його сплачувати було в рік. Потім було різке підняття в 21 раз. Це приблизно десь до 180 гривень. І в минулому році вже пішло поступове таке збільшення. І в цьому році там на 14 пунктів, я думаю, що це не сильно вдарить в них по їхньому бюджету сплати єдиного податку. Тим більше, що це єдиний податок йде в органи місцевого самоврядування, знову ж таки місцеві бюджети, які вони і можуть і проконтролювати. Тому що більшість сільгоспвиробників знаходяться в самих цих органах самоврядування. Вони бачать, куди ці кошти направлені. Що для них більш суттєво важливіше, це те, що в них податок на додану вартість, який до 16-го року сплачувався повністю їм на спецрахунки, і вони мали право використовувати їх в своїй діяльності кошти, тепер вони будуть сплачувати до загального фонду державного бюджету податок на додану вартість. Це дійсно суттєво в них буде збільшена сплата до бюджетів усіх рівнів. Що також цього року буде кампанія декларування, продовжується кампанія декларування. От що ви можете сказати щодо цьогорічного? Чого нам чекати фактично у деклараціях чиновників? Тому що минулого року ми відкрили НАЗК, там декларації дуже шикарні, це наших можливостів. Цього року у нас хто буде здавати декларації? От, можливо, так от коротко розкажете. Знову ж, змін ніяких не відбулося. У нас розпочалась кампанія декларування. Вона завжди розпочинається з 1 числа 1 місяця кожного року, з 1 січня 2017 року розпочалася кампанія декларування доходів за 2016 рік. І для громадян вона буде продовжуватись до, згідно чинного законодавства, до 1 травня. Останньою датою подачі декларації, це буде 3 травня, якщо не помиляюсь, там будуть вихідні, і тому буде подача декларації 3 травня. Що стосується державних службовців, ну, я не можу сказати за їхні статки, хто що буде подавати. Це... Хто буде перевіряти, як будете перевіряти, от оце цікавить, розумієте, тому що вони здають декларації, а от сама перевірка. Ну, є ж спеціальний орган, НАЗК, він їх перевіряє, звичайно, і так само в цьому році будуть подаватися тільки вже в електронному вигляді. Ми будемо подавати, так і я подаваю, і всі працівники Державної фіскальної служби Чернівеччини, Буковини, вони також подавали вже в електронному вигляді. Я просто хочу сказати за тих людей, які будуть подавати просто декларацію про свої доходи. Це ті люди, які отримували доходи одного чи двох і більше, найманих роботодавців. Це люди, які отримували спадщину, це люди, які реалізовували рухоме і нерухоме майно згідно по нотаріальних діях. Це люди, які мають інвестиційний прибуток, це люди, які, крім заняття бізнесом, які ще отримують інші доходи за кордону і таке інше. Тобто вони повинні прийти до 1 травня, подати декларацію, задекларувати свої доходи, отримати податок на доходи фізичних осіб і сплатити його в, знову ж таки, місцеві бюджети. В цьому році ми плануємо, ну, напевно, десь до 70 тисяч буковинців повинні подати були б декларації. Якщо подивитися компанію декларування в 2016 році, за 2015 рік, то обсяг доходів, об'єм доходів чи обсяг доходів за 15 рік буковинців склав 402 мільйона, і до бюджету було сплачено 9,2 мільйона гривень, якщо не помиляюсь, податку на доходи фізичних осіб. В той же час і були до повернення податок на доходи фізичних осіб. Це люди, які платять за навчання своїх дітей. В минулому році повернули їх 2,7 мільйона гривень. І ці люди мають право подавати декларації, ну, звичайно, до 1 травня, але якщо щось не встигли, то вони подають цю декларацію протягом цілого року. Пане Віталію, а обов'язково приходити от в ДФС, у службу? Ні, чи можливо це можна робити в онлайн? Та, звичайно. От, можливо, хто не знає, в електронному вигляді декларації можна подавати, можна просто послати по пошті з повідомленням про вручення для того, щоб людина була
впевнений на 100%, що це було надано. Можна прийти, подати і проконсультуватися будь-якому, будь-якій людині. У нас на сьогоднішній день на Буковині 13 центрів обслуговування платників податків, і будь-яка людина, яка прийде і запитає, буде повністю на роз'яснення, що стосується заповнення декларації. Ну, тобто люди повинні зрозуміти, вони подають декларації, сплачують податки, відповідно, громади, які об'єднуються, будуть мати кошти. Якщо говорити от про громади, знаєте, у нас процес децентралізації, об'єднуються громади. Тобто громада об'єднана, в бюджеті фактично гроші є, але ще поки громада не отримує, то куди от якраз платники податків сплачують у цю нову громаду, яка теоретично є, а фактично ще немає, практично ще немає, чи як це відбувається? Ну, це вже треба дивитися бюджетний кодекс, я точно вам не скажу так. Я просто можу сказати про розподіл податку на доходи фізичних осіб. Це 60% йде в громади або в бюджети районні, районні бюджети. 15% це йде в обласний бюджет податку на доходи фізичних осіб. І 25% йде до загального фонду державного бюджету. Що стосується єдиного податку, плати за землю, ці податки йдуть виключно до місцевих органів самоврядування. Тобто вони не в обласний бюджет, не в загальний фонд державного бюджету, а йдуть виключно в бюджет тої громади, на якій здійснюється підприємницька діяльність, на території якої здійснюється підприємницька діяльність. А от податки від реалізації нафтопродуктів, мені здається, що цього року він не залишається на території от громад. Чи я помиляюсь? Податок по надрах, за надрах в минулому році він повністю йшов до загального фонду державного бюджету. По цьому році, я точно вам не скажу, не буду говорити, не хочу зараз вводити в оману, тому що не пам'ятаю. От якщо говорити все ж таки про виплату в конвертах, досить цікава тема, і ми от почали на початку нашої програми. Ну, взагалі, ваша думка, як можна покласти край от і тіньовій економіці, фактично, тому що воно тяне одне за одним, і виплату в конвертах? Ну, я можу одне сказати, що 100% ми не викоренимо цього явища. Це треба просто поміняти свідомість 100% людей, які проживають на території України. Першим кроком, яким зробила держава, це зменшення ставки єдиного соціального внеску, я вже говорив, до 22%. Мало того, якщо 22%, якщо раніше ставка була 34,7, з 34 до 7,7 до 41, це нарахування на заробітну плату, то ще було утримання заробітної плати єдиного соціального внеску від 1 до 5%. На сьогоднішній день ставка зменшена до 22%. І взагалі відсутня сума єдиного соціального внеску, яка утримується вже з зарплати самого працівника. Ну, грубо кажучи, я думаю, що це просто потрібно змінити свідомість людей, які виплачують заробітну плату. Те, що від нас залежить, ми виключно йдемо на зустріч і хочемо бачити таку саму зустрічну полосу до нас. Ви також частково розповіли про здобутки у 2016 році. Можливо, тезисно ще розкажете, що... Так, можу сказати, що вперше на Буковині до зведеного бюджету поступило більше 2 мільярдів гривень. Якщо точно говорити, це 2 мільярди 833 мільйона і більше до 2015 року на 848 мільйонів гривень. До загального фонду державного бюджету поступило 1 мільярд 87 мільйонів і більше до 2015 року на 287 мільйонів. Мільйонів гривень. А до місцевих громад у нас поступило десь в межах 1 мільярд 743 мільйона, і це також більше, ніж до 2015 року на 560 мільйонів гривень. Єдиного податку, якщо більше цікаві, що стосується спрощеної системи оподаткування, то єдиного податку у нас поступило 217 мільйонів по нашому регіону, по Буковині. Основну питому вагу сплатили це фізичні особи, єдинщики. Це 144,5 мільйона гривень. Юридичні особи – 46,5 мільйонів гривень. Це ті, що знаходяться на третій групі. І більше 26 мільйонів – це сплатила четверта група, бувший фіксований сільськогосподарський податок. Тобто рісний отакий рік був. Так, такий непоганий був рік. Звичайно, я хотів би подякувати зараз і всім платникам Буковини, тому що просто приємно, що більшість, у нас більше 95% – це
надходження, які поступають самостійно, іде сплата. Тобто це гарний показник. Що стосується військового податку, хотів би звернути увагу, тому що я у 2016 році говорив на прес-конференції те, що в нас дуже багато патріотів, ми всі встаємо, співаємо наш гімн, але при цьому всьому 1,5% заробітної плати, от якраз і та виплата в конвертах, вона не допоступає до наших військових. В минулому році поступлення по військовому податку склали 106 мільйонів. Це більше на 18 мільйонів, ніж у 2015 році. Я хотів би просто звернутися, що люди, які виплачують заробітну плату, і підприємці, і роботодавці, зверніть на те увагу, що виплата заробітної плати в конвертах призводить не тільки, не захищає не тільки людину, її соціальні стандарти, яким ви виплачуєте, а й тих людей, які сьогодні знаходяться на сході, їхня недоукомплектованість, недоозброєння і таке інше. Я, знаєте, гарно дякую за те, що от ви сьогодні тут, і ми з вами от в програмі «Діалоги» спілкуємося. Знаєте, ми почали про діалоги, а закінчили все ж таки от потребами військових і от тією війною. На жаль, час нашої програми так швидко вичерпаний, але є можливість звернутися до глядачів. Будь ласка. Шановні жителі Буковини, мені приємно було сьогодні бути в такій гарній студії, і тим більше напередодні такого чудового свята, Святе Водохреща. Завтра був охрещений Ісус Христос. Це людина, яка дала любов всім нам. Я звертаюся до вас з таким простим проханням. Любіть один одного, вірте один одному. Мир нашій батьківщині, мир нашій землі, здоров'я і все найкраще. Я вам гарно дякую. На такій приємній ноті ми будемо завершати, на жаль, нашу програму. Я хочу нагадати глядачам, що гостем програми «Діалоги» був виконувач обов'язків начальника головного управління ДФС у Чернівецькій області Віталій Шпак. Я вам гарно дякую за увагу. Побачимось.